Найцікавіші на Гуцульщині – легенди. І сьогодні з краєзнавицею та істориком Тамарою Гергелюк ми будемо дізнаватися, які з них правдиві, а які вигадані, себто казки. Вітаю вас! Як вам наша локація, до речі? Дуже гарна локація. Більш все своє свідоме життя я живу на Гуцульщині і зачарована казками, легендами. Все, що пов'язане з старовиною, дуже мені подобається. І читаючи літературу, ще в дитинстві я мріяла, аби попасти на Гуцульщину, і хотіла порівняти, чи це дійсно таке було, чи це дійсно таке є, чи це вже люди вигадали. Ну, час показав, що дійсно більшість описаних творів є правдивими. І навіть є дуже великий пласт історій, які не увійшли до письменницького пера. Ну, бо почнемо з, напевно, найцікавішої такої теми, яка приваблює дуже багатьох туристів. Це з повісті «Тіни забутих предків». Багато хто каже, що ця історія справді є реальною. На жаль, уже відійшли у вічність ті люди, які мені розказували дійсну історію, яка постала основою до твору «Тіні забутих предків». Є невеличкі розбіжності, але основа правдива. Так от, Марічка жила у Ясинові. Тобто в цьому селі? Тут в селі жила Марічка. Іванко жив у Криворівні. Сусіднє село. Так. І їхні батьки дійсно посварилися, але посварили, ну, мені розказали історію, що насправді вони посварилися на межі в полонині. Там щось з землею у них не вийшло. А Михайло Коцюбинський розповідає, що це відбувалося все в вони церкві. Були, так, вони були обидва дуже багаті. Більше того, дійсно факт стався, що один чоловік під час богослужіння на хорах зарізав іншого. Це сталося на їхнє друге храмове свято. У Ясинові і в багатьох гуцульських селах є два престольних праздники. Один на честь нової церкви, а один на честь старої церкви. У Криворівні така стара церква, така давня парафія, а праздник один. Я питала у священника, а чого у вас, отче, нема другого праздника? Він мені сказав, ми відмінили праздник, бо у нас в літі на свято Чесної Ризи один чоловік на хорах зарізав другого. І це вже як наша така трагедія, і ми вирішили більше не святкувати це свято так урочисто. І так от, я дослідила, що великий відсоток ймовірності, що це був тато Іванка і тато Марічки. Що це все-таки були вони? Все ж таки так. Вони прийшли, Іванко прийшов своїм татом на праздник, і там відбулася перепалка. Але гуцули народ гоноровий, гарячий, як і всі горяни. І сталося так, такий непоправний вчинок, що один газда зарізав другого газду. Також дуже, і дійсно потім розказують, що дітки, коли виросли, незважаючи на ворожнечу родини, познайомилися, закохалися. І все-таки покохали одне одного. Так, і це була дуже велика проблема для сім'ї одної і другої. Ніхто навіть в думці не міг припустити, що ці діти одружаться. Але вони понад усе любилися, і коли мама Іванка категорично заборонила одруження, Іванку, вони були і ті багаті, бо бідні люди полонину не могли мати. Іванко пішов насправді не в полонину найматися, він не міг найматися. Він пішов в Бутин. На лісо, по-нашому, на лісорозробці, зимою це Значить, було. Перше розвінчування міфу. Все він, ж таки він не пішов в полонину. Не бідний. Так, він богатий був хлопець. І він пішов, але він хотів бути незалежним від родини. А найбільше у нас на Гуцульщині заробляли, та й тепер заробляються на лісорозробках. Він пішов в Бутин. І це починалося в листопаді місяці і завершилося в кінці лютого.
це як ішли, то йшли. Бо на Різдвяні свята поверталися додому на трошки, потім знову йшли. Бо тому що тільки в зимовий період колись різали дерева. Угу. І він там працював, а Марічка насправді не так, як у кіні показують, втопилася. Ні, так. Вона вчаділа. І він не зміг бути на її похороні, бо тому що він був далеко, а зв'язку не було. Її поховали у Ясинові на цвинтарі поховали. Це мені розказував старенький паламарчик, якого, на жаль, уже немає з нами. Він казав, що його дідусь також був паламарем, і розказували, що от у нас біля церкви є потічок такий маленький, але він під час повені робиться дуже величезний, повноводний і нерідко рве береги. І сталося, і коли Марічка померла, її поховали так, як вона була ще не одружена, її поховали за гуцульським строєм, як княгиню. І весною сталася величезна повінь. І за українською традицією дітей і неодружених людей хоронять в перших рядах цвинтаря. Угу. І коли вода урвала кусочок цвинтаря, і наставилася тромба Марічки. І тоді треба було робити перепоховання, копати нову яму. А Іванко вже тоді був вдома, у Криворівні з Бутина прийшов. Так. І йому повідомили, що буде перепоховання Марічки. Він прийшов на похорон, той вже другий похорон. І дуже попросив священника, щоб відкрили трунву, щоб він попрощався, подивився. Це вже було десь місяців зо три після похорону. Знаючи на таку трагічну любов, йому дозволили. Коли відкрили трунву, витягнули, то відкрилася ще одна страшна, жахлива тайна. Дівчину поховали живою. І вона у важких муках помирала у трунві. Весь одяг, особливо ота корона нареченої, яке у нас називають чільце, була повністю зірвана. Вона. І потім на той час вона вже була мертва. Так, це вона була просто впала в летаргічний сон під час від вчаділа. Такого і це була ще одна страшна трагедія. Після того Іванко вже дійсно він таку депресію впав, що він перестав працювати. Відбувся дійсно занепад його господарства. І люди кажуть, що це така біда на дві родини прийшла, тому що за нерозкаяний гріх смерть, яка відбулася в Криворівні. А ще й до того непрощення. Бо ні на що не зважаючи за християнськими чеснотами, родина повинна була простити це вбивство. А ті не простили, а ті вбили, а ті не простили. І обидві, що є для нас найкраще, це наші діти, це наш цвіт. І ці двоє дітей безневинних пропали фактично. На свій гріх своїх батьків. Так, і вони покутували цей гріх, і тому така у них трагічна любов. Як гадаєте, Михайло Коцюбинський, взявши за основу своєї повісті цю історію, він не дослухав її, бо кінцівка тут теж така досить колоритна і цікава, і навіть страшна. Чи він просто взяв за основу тільки сварку Гутинюка і Полійчука, і потім собі вже зробив її інакше? Дивіться, по-перше, треба трошки було цю трагедію прикрасити. Реальність є жорсткою такою, а він хотів прикрасити. І, напевно, ще хотів показати колорит полонинського життя. Їх називають гуцульськими Ромео і Джулєтою, знаєте, так. Тому що вона... Досить рано пізнала кохання, з 13 літ так, Марічка була діти. Іванова. Так що це і для того, знаєте, щоб внести весь отакий уже романтичний колорит, і для того, напевно, він це описав. Приходячи від теми тіни Михайла Коцюбинського, хочемо згадати Станіслава Вінсенза і на високій полонині, і такого літературного героя, а можливо і реального, це Фукушимия. Це історичний персонаж Фока Шумії, який проживав в Ясинові на присілку Печище. Тобто це десь тут недалеко? Так, це недалеко, поближче до Буковця. Знаєте, я цікавилася, бо це була надзвичайно цікава історична персона. Так от, Фока Шумиїв був єдиним сином дуже багатих господарів. Згідно з австрійським законодавством, одинака до війська не брали.
Але він, перебуваючи в Кутах, який був центром гуцульської торгівлі, познайомився з вірменськими купцями, які йому розказали, що в нашій державі, себто у Австрійській імперії, є таке місто, де замість доріг вода тече. Венеція. Його так зацікавило побувати там, і він питався, яким чином він може там побувати. Йому сказали, що найлегше і найдешевше – це піти в армію. Він сам зголосився, його взяли до війська, і він без дозволу батьків пішов і таки написав до цісаря, а він був освічений, що було дуже рідкісним на Гуцульщині, і він написав його, що він бажає послужити імператору австрійському, і його взяли в армію, але з умовою, так як він одинакий пішов добровольцем, то його взяли, виконали його волю, взяли його до Італії. Тато, коли довідався, що син таке вчинив, почав добиватися, аби сина повернули. І це прийшло більше як півроку, десь місяців 7-8. Угу. Поки тато написав, поки то слідство провели, поки його вернули, то його майже рік не було вдома. Але в Венеції він побував. Але той досвід набутий у війську, набутий у світі, йому дуже пригодився. Він став вести за європейською культурою, за європейською цивілізацією господарство. У нього значно збільшилося поголів'я коров, овець. Краще він обробляв полонину свою, бо він бачив у світі. Він був надзвичайно обдарованою людиною, він вивчив італійську мову. Що потім, в подальшому житті, зіграло таку дуже важливу роль в політиці. Знаєте, нема нічого нового під сонцем. Світ круглий і все, що вже є, то колись було, тільки в іншій формі. Зараз ми працюємо в Італії на найдешевших роботах. Це ж не диво і не секрет. А колись італійці працювали у нас на Гуцульщині. Справа в тому, що гуцули досить добре заробляли в лісі. В Бутині, на лісорозробках. Вони не хотіли найматися на таку дешевшу роботу, важку фізичну, це укладати дорогою каменем. Це треба було лупати скалу, оце, що писав Іван Франко о каменярах, лупати скалу, вимощувати дорогу. І на це приїздили заробітчани з Італії. І Віцинс описує це. Описує, як Фока Шумію був перекладачем. Бо він знав італійську мову, бо він вивчив під час військової служби. Що ж цікавого, це вже такий, це історичний факт, а є ж такі напівлегендарні історії, які мені розказували старожили Ясинова. Наприклад, мене дуже зацікавило, і я навіть то використала була на уроках своїм учням, навіть з того стався смішний трошки інцидент. Я діткам завжди розказувала, щоб вони гордилися, пам'ятали, шанували своє. Я розказала історію похорону Фоки Шумійового. Приблизно в якому столітті? 19 століття. Це кінець, це 19 століття. Знаєте, це був розквіт Австрійської імперії в той час. І що ще таким є цікавим? Це він похований в Ясинові. В Ясинові на Старому Цвинтарі. Дуже цікава історію мені розказали мої односельчани поховання Фоки Шумієвого. Коли Фока Шумиїв помер, його дружина зробила дуже пишний похорон, закликала трьох священників, шість трембіташів, віз з тілом везли дуже одягненим пишно, воли мали на рогах колачі, свічки запалені. Але люди побоювалися завжди Фоки Шумійового. Може, трошки була завість, і був такий страх, що у нього так дуже на високому рівні господарство йде. І вони не вірили, що це просто цивілізаційний розвиток. Вони вважали, що Фока знається з нечистим. І мені навіть розказував старенький дідусь очевидець того, що пам'ятає похорон Шумієв, і казав, що від печища аж до Ясенівської церкви за процесією похорону тягнулася змія, велика гадина. І біля церкви та гадина пропала.
І дуже такий цікавий є факт історичний, що коли Фоку поховали, була світла сонячна днина, і звідки ні звідти вдаряє грім і перерізає хрест. За кілька днів його дружина відновлює хрест. Угу. І знов кладе хрест, і знов стається буря, б'є грім, і знову ріже хрест. Тоді було поставлено мурований кам'яний основа, а верх – вилитий хрест. Це вилитий, стальний вилитий хрест. Ну, і той, і знов стається буря, грім, б'є, і той хрест ріже. Я цю дивну історію розказала своїм учням на уроці. Uh-huh. Бо я завжди намагалася привити любов до краю, цікавинки такі розказувати. І що ви думаєте, з наступного уроку, а це вже була не історія, весь клас утік з уроків, побігли на цвинтар дивитися, чи є це дійсно. Але це дійсно є. Так, той хрест вже більше ніхто не поновлював. Він так і стоїть. Обрізаний, видно, що... Це така дуже дивна історія про Фокуста. Значить, все ж таки він був не простим чоловіком. Він був простий, та звісно не простий, він був багатий, освічений, розумний. А як правило, ну, але є то, що є, є факт, що хрест стоїть обрізаний. Отак по сьогоднішній день. Ну, це справді неймовірна історія, про яку можна знімати фільм жахів. Так, Ясенів має багато цікавинок. Він просто, ще можемо сказати, таким сучасним брендом він не розкручений. У нас є дуже багато цікавих історій, які навіюють подеколи гордість, подеколи жах. Так що, друзі, знай своє, зустрінемось.